Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Невдалий виступ гравців Сумської тенісної академії у першому раунді розіграшу Кубка Європи з настільного тенісу. Успіхи сумчан на юнацькому командному чемпіонаті України з легкої атлетики, результати матчів волейболістів ШВСМ Сумдиву у другому турі чемпіонату України, переобрання Олени Петрової на новий 4-річний термін на посаді голови відділення НОК України в Сумській області. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Останніх вересневих днів гравці Сумської тенісної академії в Бельгії почали було боротьбу за Кубок Європи з настільного тенісу у першому раунді другого за престижністю європейського тенісного турніру. Втім, почавши, одразу ж її припинили. У групі А підопічні Володимира Хавкіна з рахунком 3-2 переграли голландців з клубу «Геркулес», після чого у тих же 5 мікроматчах поступилися місцевому «Логіс Аудерхем», зазнали поразки 1-3 від турецького «Тюрк Телеком Анкара Спортклуб», а у заключному матчі в Суху 3-0 виграли у хорватського «Лібертас» «Марінколор», але ця перемога не допомогла сумчанам піднятися вище третього місця, тоді як до наступного кола розіграшу Кубка Європи проходять дві кращі команди з групи. Ними стали бельгійці і турки. Відзначу наших земляків, які стали володарями нагород різного гатунку на змаганнях юнацького командного чемпіонату України з легкої атлетики, що останнього вересневого вікенду відбувся у Дніпрі. Віце-чемпіон світу з метання диска білопільчанин Олексій Кирилін виграв змагання штовхальників ядра 17 метрів 3 сантиметри. Це на 1,5 метри краще, ніж у срібного призера киянина Руслана Захарченка. І дискоболів 57-01 майже на 7 метрів, випередивши натуралізованого киянина Амірхосейна Адегарі. Замкнув трійку кращих білопільчанин Віталій Опанасенко 44 метри 17 сантиметрів. Сумчани Вадим Дунь і Максим Штакін, другий і третій у бігові на 200 метрів, 22,84 і 22,89 секунди відповідно. Євген Швець показав третій результат у бігові на 400 з бар'єрами 56 секунд рівно, а Ірина Коваль фінішувала третій у бігові на 3000 метрів, 10,53,96. У командному заліку сумчани з сімома медалями на сьомому місці. 28 і 29 вересня волейболісти ШВСМ «Сумдиу» зіграли виїзні матчі другого туру чемпіонату України проти вінницького «Серця Поділля». У першому п'ятничному поєдинку переможець визначився лише на тайбрейку, заключеного п'ятого сету. Підопічні Володимира Бабкова і Дениса Зуя поступилися на 19 і 17 очок у першому і третьому сетах. Виграли другий і четвертий 25-19 і 25-23 і, на жаль, не дотягли до бажаної перемоги у вирішальному п'ятому мікроматчі, поступившись 12-15. Втім, саме ця поразка і дала команді очко за волю до перемоги. На жаль, наступного дня вінничани були явно сильнішими за сумських волейболістів, вигравши матч в Суху на 20, 21 і 16 очок. Тож після двох турів лідером з 12 очками став МХП «Вінниця», на очко менше у «Баркома Кажанів» і «Серця Поділля». Далі з 7 очками «Новатор», 2 очки у активі збірної Харківщини «Юракадемії», 1 очко у «Сумчан» і з нулем поки що чернігівський «Буревісник». Волею жереба і третій тур національного чемпіонату буде для підопічних Бабкова і Зуя виїзним, а суперник – найгрізніший на сьогоднішній день. 5-6 жовтня ШВСМ «Сумдиу» суперничатиме з МХП «Вінницею», а перші домашні матчі проведе 19-20 жовтня, приймаючи збірну Харківщини «Юракадемію». Ну, тим часом 27 вересня визначилися суперники волейболістів ШВСМ «Сумдиу» на другому етапі розіграшу Кубка України з волейболу. Усі вони добре знайомі сумчанам – фаворит з Лубнів, чернігівський «Буревісник» ШВСМ і Крижополь з першої ліги. До речі, це єдина група, у якій суперничатимуть одразу три команди української суперліги. Матчі кубкового турніру відбудуться 12-14 жовтня в Лубнах. Цими днями, а саме 5-7 жовтня, Бориспіль прийматиме матчі другого туру чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Тур перший, нагадаю, відбувся 21-23 вересня, і кожна з 6 команд-учасниць зіграла в ньому по 3 матчі. Сумчанка на старті сезону виграла 3 зустрічі. Розгром дебютанток національного чемпіонату хокеїсток Сумського державного університету 12-0, впевнена перемога над господарками туру бориспільчанками 4-0 і ще один безперечний успіх у матчі проти студенток Сумського інфізкульту 7-0. Останні взяли гор над збірною Полтавщини 7-2 і розгромили Сумське Динамо 10-0.
На чолі турнірної таблиці з трьома перемогами і співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 23-0 – сумчанка, за якою з двома перемогами у трьох матчах – команда Інституту фізичної культури педуніверситету і Бориспільський «Колос». По одній перемозі у «Динамо» і збірної Полтавської області – одноосібний аутсайдер команда «Сумдеу» з трьома поразками. Три наступні тури національного чемпіонату з хокею на траві відбудуться вже навесні і влітку 2019 року. Яке місто прийматиме їх, той же Бориспіль з новим покриттям на стандартному хокейному полі, чи Суми у парку «Казка», де хокейна арена на 8 метрів вужче і на 6 метрів коротша за стандартну, вирішуватиме Федерація хокею на траві України. Незабаром почнуть календарні матчі першості України з баскетболу у групі 1 вищої ліги гравці Сумського державного університету. Вже 6-7 жовтня політехніки на виїзді гратимуть проти харківських «Соколів». За тиждень баскетболісти СумДУ теж у виїзних матчах суперничатимуть з дніпровським «Дніпро-2» двувк з «Дюшор номер 5». А от матчі 3-го і 4-го турів сумчани гратимуть вдома, приймаючи спочатку 20-21 жовтня Криворізького КДПУ, а 1-го вікенду листопада – Кам'янського Прометея. Минуло лише три дні після переобрання Олени Петрової на посаді голови відділення Національного олімпійського комітету України в Сумській області, а вона продовжує реалізацію численних програм, спрямованих на пропаганду ідей олімпізму серед учнівської та студентської молоді Сумщини. У вівторок Олена Юріївна провела олімпійський урок у Сумському вищому професійному училищі будівництва та автотранспорту, куди її запросили вперше. Ознайомила учнів з початком своєї спортивної кар'єри, розповіла про найбільш вагомі досягнення, пояснила, чому обрала саме біатлон, а не легку атлетику, якою залюбки займалася у середній школі. Срібна призерка Олімпійських ігор, 10-разова призерка чемпіонатів світу, почесна громадянка обласного центру, одна з найтитулованіших біатлоністок України за історію цього виду спорту, взяла участь у нагородженні переможців першості училища з легкоатлетичного кросу, продемонструвала юнакам і дівчатам кілька своїх спортивних нагород з величезної колекції спортивних трофеїв. Найголовніша і найцінніша з яких – це срібна медаль Олімпіади в Нагано, здобута нею у гонці на 15 кілометрів. Завітала Олена Петрова до майбутніх будівельників і транспортників з подарунками і сувенірами від НОК України, вручивши керівникам фізичного виховання училища будівництва та автотранспорту презентаційні книги з історії олімпійського руху, ігрові м'ячі для тренувань і змагань з баскетболу, футболу і волейболу. Дебютна зустріч зі спортивною легендою вдалася і стала для Олени Юріївни першим кроком у новому 4-річному циклі на чолі обласного відділення НОК України. Вже наприкінці грудня Петрова звітуватиме перед українським НОКом про свою річну роботу у 2018-му. І я впевнений у тому, що оцінка її роботи українськими колегами буде не менш високою, аніж на обласній асамблеї, де їй віддали свої голоси усі 42 делегати. Вибір кожного руководителя – це огромне довір'я і відповідальність для тих, хто вибирає. І тільки співпраця з федераціями, з фізкультурно-спортивними обществами может привести к успешным проведенным мероприятиям. Поэтому я благодарю все спортивные подразделения, которые доверили мне еще следующее 4-летие возглавлять Национальный олимпийский комитет Сумской области. Вдала гра студента Інституту фізичної культури педагогічного університету, гравця Манчестер Сіті Олександра Зінченка у дебютному для нього поточному сезоні матчі англійської прем'єр-ліги проти Брайтона не лишилася непоміченою ані футбольними аналітиками, ані головним тренером команди Хосепом Гвардіолою. За словами останнього, українець цілком може розраховувати на місце у стартовому складі команди як у найближчих поєдинках Ліги чемпіонів, так і у матчах англійської прем'єр-ліги. Крім того, головний тренер національної збірної Андрій Шевченко викликав Зінченка на товариський матч з італійцями 10 жовтня і матч-відповідь з чехами у рамках групового раунду Ліги націй, який відбудеться 16 жовтня.
Останнього вересневого дня Суми на полі ювілейного матчу 11-го туру першості України з футболу серед команд першої ліги приймали Інгульця з Петрового. М'яч, забитий 33-річним форвардом гостей Олександром Акименком, став для нього сотим у матчах першої ліги і вирішальним у цій зустрічі. З 11 очками, здобутими у 10 матчах, Суми на 11-й сходинці турнірної таблиці. У неділю 7 жовтня команда обласного центру на виїзді суперничатиме з Івано-Франківським Прикарпаттям, 9-м на сьогоднішній день клубом першого українського футбольного дивізіону. І Вікторія з Миколаївки на Білопільщині, і Липово-Долинський Альянс порадували своїх уболівальників перемогами у матчах 9-го туру аматорського чемпіонату України з футболу. Турнірною жертвою Вікторії у виїзному матчі стала Вишгородська Чайка, яка поступилася 0-1, а липоводолинці вдома переграли 3-1 бзівського Авангарда з Київщини. Тож обидві команди Сумщини у чільній трійці групи 2. Альянс на другому місці 17 очками, здобутими у 9 матчах, а Вікторія на третьому з 15 очками після 8 ігор. Лідер групи 2 – черкаський ЛНЗ «Лебедин», у якого 25 очок. Саме ці дві команди, про які я щойно згадав, Альянс і Вікторія, зустрілися у очному поєдинку у рамках чемпіонату Сумщини з футболу, і Вікторія, яка була господарем матчу, поступилася липоводолинцям 1-2. Глухівський Велетень і Кроловець обмінялися голами, а Сніжківський Граном і молодь Роменщини Альянс 2 за 90 хвилин рахунку так і не відкрили. По 37 очок після 14 матчів у Вікторії і Альянса, але у миколаївців кращі додаткові показники. Замикає чільну трійку Верхньосировецький ЛС Груп з 31 очком після 15 зустрічей. Вже зовсім скоро, у вівторок, 9 жовтня, починається новий сезон у першій лізі українського футзалу. У стартовому турі відбудеться обласне дербі. За згодою сторін, футцентр Сум-ДУ прийматиме Роменського рятувальника. І цей матч має початися о 18-й годині на паркеті легкоатлетичного манежу Сум-ДУ. Нагадаю, в нещодавно завершеному літньому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини ці команди посіли відповідно перше і третє місця. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок жовтня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте! We'll be right back.